Міліціонер Роман Грицак, котрий зник безвісти на Донбасі, втретє став батьком. Дружина бійця спецбатальйону Івано-Франківськ Алла Ткачук народила синочка. Новонародженого і його маму з пологового будинку зустрічали представники прикарпатської міліції. З народженням синочка Аллу Ткачук привітали квітами і цінним подарунком – дитячим візочком. Враження хороші, гарно зустріли, дуже приємно мені, що так хлопці всі так постарались дуже гарно. Хлопчик народився 8 січня. Та дівчинка старша 9 січня, так подаруночок зробимо їй, такий братика. Алла Ткачук наразі сама виховує дві донечки – п'ятирічну Анастасію і трьохлітню Вікторію. Родина не має власного житла, відтак вона й має невеличке помешкання в Отинії. Аби підтримати молоду сім'ю, прикарпатські правоохоронці зібрали для них 10 тисяч гривень. Ми хочемо тебе чуть-чуть підтримати, тут 10 тисяч гривень. Дякую. Знали, що ви завжди з нами в нашій міліцейській родині. Звертайтеся, ми будемо старатися допомогти вам разом чином виховувати майбутнього генерала. Найближчим часом родину зниклого безвісти міліціонера забезпечать дровами, необхідними для опалення житла. А вже зараз сестрички обирають ім'я для новонародженого братика. То старша дочка назвала, бо каже: Алла, я не знала, ніяк вагалася, як називати. Каже: а ну кажіть, дівчата, як ви хочете, щоб називався? Максим. І все вирішили. Троє дітей маленьких. Але вона дуже молодець, що вона оптимістка, вона ще там багато кому треба повчитися в неї. Доля бійця спецбатальйону Івано-Франківськ Романа Грицака, який потрапив в Іловайський котел у серпні минулого року, досі невідома. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.